Де ця пульта на касі? Ну я не знаю. Ти не чаєш. То такий не тебе? Затім в калюжі? Та ні, ладно. Ховать камеру, чи хай буде? Хай буде. Здравствуйте. Здравствуйте. Слушайте нас статик. Документы можете? А причина? Причина, то, що ви приїхали на забороняючий рух червоний сигнал светофору. Ми тоді далі на своєму регістраторі подивитися. Ми стоїмо, ви їдете. Ну так це мій регістратор. Що таке? Зелений горів. То ви подивіться на своєму регістраторі теж. Ну подивлюся, хорошо. Скину комп'ютер, подивлюся. Покажіть документи. Мінченко, Микола Миколаївич. Ну, друг стороном, приміть вас. Свідоцтво про реєстрацію, покажіть. Ви це навмисно зробили? Чи... Зелений загорівся, чесне слово. Що це, я бачив би вас, поїхав би на красний, це взагалі вже мозгів немає, що? Я не знаю. Ну, так ви мені скажіть. Можна світофори якось роботи несинхронно? Ні, ну можете час прокрутити, подивитися. А тут нема такої функції, щоб час... Що такаєте? Тут нема такої функції, щоб час подивитися. Я понял. Надо флешку. Все найкраще, до побачення. До побачення. Що улыбаєшся? Нічого. Чого вони не захотіли з нами розмовляти? Не знаю. Значить чого? Тому що був зелений світ. Хотіли тебе розвести. Хотіли мене розвести.